Пані Вікторія Оліферчук, докторка біологічних наук, доцент кафедри екології НЛТУ України. З доповіді пані Вікторії ви дізнаєтесь про розв'язану актуальну проблему регуляції мікробіому ґрунтів антропогенно трансформованих екосистемів та роль ендофідів, вестратегів як агентів впливу на метагеном резосфери рослин на прикладі нового для науки ендофіту, виділеного з плодового тіла чорного труфіля. Також ви познайомитесь з концептуальною моделлю відновлення різного ступеня девастованих ґрунтів, в тому числі після розмінування територій агроценозів. Ага, все, добре, тоді наступний слайд, дякую. Дуже дякую організаторам, які так поставили наші доповіді, що спочатку розповідала Людмила, пані Людмила, а тепер я. Це дуже доповнює нашу роботу, тому що вона займає інститут мікробіології, займається цією проблемою, а ми займаємося мікоризними грибами. І ми займаємося стимуляцією мікоризоутворення на територіях, які є девастованими. Зараз ви бачите в різний спосіб девастованими. Ми займаємося цим вже більше 20 років, і оскільки я зі Львова, то у нас тут сіркові кар'єри були в Новороздільській сірці, в Подорожненський рудник, Яворівська сірка. Ми працюємо на бурштинових копальнях і досліджуємо території, які, оскільки близько ліси, ми досліджуємо території, які девастовані в результаті вирубування лісів в різний спосіб від таких дуже рубок догляду до суцільних рубок. Тобто ми досліджуємо агроекосистеми також, тому що вплив пестицидів, важких металів і в зв'язку з тим, що використовується інтенсивних технологій, дуже попливали на ґрунти в Україні. Я працювала практично по всій території України. Навіть є у нас один відновлений сад в Луганській області, але зараз він, доступу зараз до цього саду немає. Значить, ви на цьому слайді бачите території, які зайняті арбускулярними мікоризними грибами, асоціаціями, енфіксаторами та ектомікоризними асоціаціями, симбіотичними угрупуваннями. І ви бачите територію Європи, де практично там, де ми знаходимося, території в основному досліджені. І тому ми знаємо, які асоціації, на яких територіях знаходяться і який вплив є людини, і які зміни, і які деструктивні зміни на них відбуваються. Наступний слайд, будь ласка. Хочу сказати про те, що роль мікоризи на землі, мікоризних симбіозів – це основа взагалі життя на землі. До мікоризних симбіозів входять гриби-ендофіти, гриби-мікоризоутворювачі і бактерії. І як автотрофне живлення рослин на землі, тобто через фотосинтез, так і гетеротрофне, гетеротрофним ми називаємо живлення через мікоризний симбіоз, він забезпечує життя на землі, забезпечує взаємодію геологічного і біологічного кругообігу речовин, забезпечує регулювання складу атмосфери, гідросфери, біосферних процесів, утворення гумусу і має захисну роль по відношенню до літосфери. Наступний слайд, будь ласка. У 2002 році ми виділили з такого гриба, який називається чорний трюфель, з чорного трюфеля виділили його
ендофіт. На слайдах тут ви бачите, на фотографіях ендофіт. Це оці дрібненькі клітини, а спори чорного трюфеля – це оці такі великі 3-4 спори, які знаходяться на слайді. І ми досліджували, ну, ознайомившись з літературними даними, ми бачили, що чорний трюфель створює мікоризу з 90% рослин на землі. Він дуже позитивно впливає на мікобіом ґрунту. І нам цікаво це було, тому що нам цікаво було, лісотехнічний університет тоді отримав завдання заліснення території після видобування корисних копалин. І нам цікаво було, як будуть приживатися на цих територіях рослини, які будуть мікоризовані. Тому ми створили такий препарат. Препарат ми назвали Міковітал, він пройшов державну реєстрацію, має сертифікат органік стандарту, виробляється він в Черкасах на заводі, і ми використовуємо його як промисловий зразок на багатьох територіях країни і на практично всіх рослинах. І ми бачили результат його дії на девастованих ґрунтах агроекосистем і бачили результат його дії на екосистемах після видобування корисних копалин. У нас, ну ви розумієте, коли є розкривні породи, то зовні ми маємо материнську породу і ніякого, так би мовити, родючого шару немає взагалі. Тому висаджувати на таких територіях будь-які рослини було дуже проблематично. І ми розробили таку технологію, яка дозволила нам отримати 80% приживання рослин на таких територіях. Тому оскільки ми бачили, що ну, напевне, наступний слайд я покажу. Цей вид, який був виділений з чорного трюфеля, виявився новим для науки видом ендофіту. І спочатку ми спостерігали його дію на різних девастованих землях, і нам було цікаво зрозуміти, який його вплив на метагеном ґрунту. Ми отримали з генбанку його реєстрацію, прошу показати наступний слайд. Ми отримали філогенетичне дерево, де він знаходиться, в якому кластері, так, і до чого він належить. Цей вид належить до родини деберіміцитація, і назва він отримав від Тесергія Свідасома. Ідемо далі. Дякую за наступний слайд. Прошу. Ми отримали його, повністю його геном, і зрозуміли, що, ну, генетики дослідили, що він має 8 хромосом, і тільки у двох локусах цих 8 хромосом є подібні елементи до родини кандіда, і тому виявилось так, що ми, ну, що це є новий вид, тобто це є ендофіт, виділений з чорного трюфеля, який дуже позитивно впливає на мікобіом ґрунту, і зараз ми подивимося, як. Прошу наступний слайд. Ну, це свідоцтво про його реєстрацію в Інституті мікробіології, це його патенти і посвідчення. Наступний слайд. Це ті екосистеми, це ті, де ми застосовували цей препарат. Отже, в лісових екосистемах, прирубках догляду і горобного користування, при видобуванні корисних копалин, це сіркові кар'єри і бурштинові кар'єри, в агроекосистемах, в інтенсивних технологіях і в органічних технологіях, і також використовували зараз після повномасштабного вторгнення у грядках розума для відновлення
спочатку для приживлення рослин. Ми поки що не можемо говорити про те, які елементи, що накопичувалося в цих рослинах, це наші наступні дослідження, але на сьогодні нам потрібно було на оцих вирвах відновити можливість взагалі приживлення цих рослин. Прошу далі, будь ласка. Тут представлені сірчані кар'єри, на яких ми дослідження проводили біля 20 років, і показано всі моніторингові точки, де відбиралися зразки ґрунту і де ми спостерігали відновлення таких фітоцинозів при застосуванні відповідних технологій з цим організмом. Ідемо далі. Наступний слайд, будь ласка. Наступним нашим дослідженням було вплив його на метагеном ґрунту. Оскільки це новий для науки вид, ми зрозуміли, що нам необхідно побачити, як він може впливати, як він нам може допомогти в ремедіації, в трансформації важких металів, в впливі на патогени, флору ґрунту, і тому ми досліджували мікробіом ґрунту. Метагеном ґрунту ми досліджували на модельному досліді в саду, просто в горіховому саду, і відбирали зразки ґрунту на територіях, де було внесено надлишкову кількість органічних токсичних речовин і органічних речовин, які були токсичними для мікробіому. І наступну частину ми не обробляли, тобто обробляли мікровіталу. Що ми побачили? Вивчили склад мікроорганізмів. Наступне, будь ласка. Вивчили склад грибів на цій території. Наступне, будь ласка, наступний слайд. І побудувавши діаграму Вейна для грибів і для бактерій, ми побачили, що оці кола, які ви бачите всередині, для бактерій 1650 видів, для грибів 342 види, це ті види, які беруть участь у продуктивні види, тобто які беруть участь в мікоризному симбіозі і які впливають на ріст рослин. А оці види, які є зовні, 4212 на територіях, де не було застосовано міковіталу, і там, де 2060, де він був застосований, там ви бачите, зменшувалася кількість мікроорганізмів, бактерій, які не є продуктивними у мікоризному симбіозі. Рівно ж так, як і для грибів. Ми побачили, що 140 видів мікробактерій, грибів, і тут 85 видів грибів було продуктивними, були тільки ті, які є в середньому колі, 342, так? А по там, де застосовувався міковітал, цих грибів ставало менше. Отже, ми побачили наступний крок. Прошу, наступний слайд. Ми побачили, що при додаванні цього ендофіту до різними методами ми його вносили, і мобілізуючи на біочарі, і обробляючи просто насіння, і обробляючи коріння рослин, ми побачили, що оці червоні лінії на діаграмі, вони вказують на збільшення видів роду Аскоміцетес. Тобто це родини Аскоміцетес. Це та родина, в якій є найбільше мікоризоутворюючих видів грибів.
Тобто ми побачили такий, таку тенденцію, що при застосуванні цього препарату знижується рівень патогенів, як бактеріальних, так і грибних. І ми можемо отримувати здорову рослину, яка не буде хворіти. Тобто вона добре приживається, вона інтенсивно росте. І якщо це на полях, то це є продуктивний ріст і відображається на врожаях чи в садах. А якщо це, ну, далі я покажу вирви, на яких ми працювали, і ви побачите, як на вирвах приживалися рослини тільки ті, які були оброблені відповідним препаратом, і які могли на цих територіях, і інші, які були не оброблені, вони просто на цих вирвах не виживали. Йдемо далі, наступний слайд. Що ми побачили, коли зробили цей експеримент? Значить, першим екотопом нашим, яким ми досліджували, це були 10 ключових видів, які були у ґрунті оцього горіхового саду з надлишком органічних речовин. І тут ми бачимо, що Escherichia coli займала 89,30%. Це кишкова паличка. Далі вірус лейкемії миші, різні сиротипи ще кишкової палички. Далі вірус мишачої саркоми малоні, патогенний гриб, що належить до, що взагалі існує на територіях Канади і робить там дуже сильну шкоду на їхніх територіях. Далі ми бачили 4,2% грибів відділу базидіоміцети, семейства афілофорових і кініофорових, для яких є характерним руйнування деревини. Далі ми бачимо ще один вид, це збудник сухої гнилі. І наступний вид коніофора мармарата ми бачимо росте на пеньках і стовбурах, гілках багатьох дерев хвойних порід, і він поселяється на ослаблені дерева. Отже, це були 10 видів, які належали до екотопу, який був не оброблений цим препаратом. Наступний, будь ласка, слайд. Екотоп 2. Ми внесли на територію цього саду препарат, на частину його, і ми побачили наступний, провели аналіз метагеному цього ґрунту і отримали наступний результат. Значить, ми мали 36,37% ектомікоризного гриба різопогону. Він належить до трюфелєвих з родини базидіомікота. Далі ми 14,2% це були печериця, далі північноамериканський підберезовок, далі базидіомицетові дріжджі, які синтезують оксантоцин, далі вид гриба родини, вид гриба, який широко відомий як сіра махорка, він є їстивним. Далі, ну, дводомна покрита насінна рослина, вона була і в тому екотопі, і в другому. Це просто свідчить про те, що це один і той же ґрунт. Далі, з сиротипів кишкової палички лишився тільки один сиротип, де відсоток був абсолютно нормальним, 4,3% цього виду було в даному ґрунті. Далі ми отримали дані про те, що є маслюк розфарбований, тапінелла панусовидна і ектомікоризний гриб, який використовується як інокулянт у сільському господарстві та садівництві. Отже,
вплив цього препарату на метагеном ґрунту абсолютно нам показав картину зміни в сторону інтенсивно в сторону того, що створюється, я недобре говорю, в сторону виявлення в метагеномі ґрунту мікоризних видів. Отже, ми зробили висновок, наступний слайд, ми зробили висновок про те, що цей, і побачили, що цей штам впливає на ріст рослин, забезпечує збільшення врожаю. Він покращує поглинання з ґрунту фосфору, азоту, цинку, всіх елементів, збільшує здатність більшості культур поглинати воду з ґрунту. Він сприяє передачі значної кількості азоту рослинам і збільшує, забезпечує хороші стартові умови для рослини. І ті організми, які були рослини, які були колонізовані цим видом, вони не хворіють. Тобто такі захворювання, як фітофтороз, фазаріоз, бактеріози, просто ми усуваємо. Таким чином рослина отримує імунітет, який допомагає їй приживатися на таких територіях складних, де є порушений мікробіом, де є внесені різні кількості шкідливих речовин, чи ті, які потрапили в результаті цієї повномасштабного вторгнення до нас в Україну. Наступний слайд, будь ласка. Ще ми перевірили його на такі характеристики. Чи є він токсичним для людини, тварини і комах? Ні. Він не накопичується в ґрунті, він покращує водорегулюючу функцію рослин. Він сприяє накопиченню рослиною поживних речовин, збільшує ріст і покращує якість рослин, забезпечує фітостабілізацію і фітотрансформацію токсикантів, підвищує стресостійкість і загальний імунітет рослин, запобігає потраплянню інфекцій та коріння та листки і прискорює приживнюваність рослин. Ми працювали на інтродуцентах і побачили, що сприяє інтродукції рослини, збільшує врожайність і накопичення маси рослини. Наступний, будь ласка, слайд. Тут я не буду зупинятися, це вже говорила пані Людмила про інтенсивні технології, біологічне і регенеративне землекористування, тому давайте наступний слайд, щоб не забирати часу. Тут би я хотіла заакцентувати свою увагу на те, що поряд з мінералізацією і гуміфікацією, які відбуваються в ґрунті, дуже важливим є оцей процес стимуляції мікоризоутворення, і тому він сприяє створення у ризосфери рослини такого позитивного в мікробному розумінні середовища, який дає рослині дуже хороший імунітет. І практично будь-яка рослина може прижитися в дуже токсичних умовах середовища. Ми це також експериментували і вносили наприклад, такі лісові культури, як сосна. Сосна, вона дуже вибаглива до різних токсичних речовин. І ми бачили приживлення сосни на територіях, де сірка перевищувала в 1000 разів норму, а важкі метали в 7-8 разів перевищували необхідні ГДК, тобто норми, які повинні бути. Далі, будь ласка. І тому ми собі, так би мовити,
створили власну таку технологію, яка нам, ну, по-перше, ми зрозуміли, що в природі існують види. Ми їх назвали видові стратегії, тому що є мікроорганізми різних стратегій. Є К-стратегії, L-стратегії, R-стратегії, і кожний з тих видів організмів, ну, вони можуть, звичайно, міняти свої стратегії, але в основному вони, ну, наприклад, на територіях, які зазнали серйозного антропогенного впливу, як зазвичай є види L-стратегії, тобто це є види, які здатні витримувати навантаження це, і здатні виживати в таких умовах середовища. Отже, ми зрозуміли, що існують види В-стратегії, види, які стимулюють процеси мікоризоутворення, і ми їх так назвали, як види життєдайні, тобто рекомендуємо внести в науку ще один такий вид організмів, як В-стратегії, і ми думаємо, що ці В-стратегії є не тільки, що такі ендофіти є не тільки в чорному трюфелі, просто в доступній нам літературі ми не знайшли видів ендофітів, які були виділені з грибів, наприклад, білих грибів, наприклад, ще з якихось інших видів грибів, і які могли би застосовуватися як промисловий препарат. Таких даних ми поки що не знайшли. Тому розробили свою власну стратегію відновлення таких девастованих земель. І коли ми вносимо ці В-стратегії, то ми відновлюємо загальну мікоризну сітку в екосистемі. Згідно наших даних по метагеному, велика кількість мікоризоутворюючих видів стимулюється їх ріст і розвиток в даному досліджуваній екосистемі. І тому загальна мікоризна сітка, цей ендофіт стимулює його, вона відновлюється. А коли відновлюється загальна мікоризна сітка в екосистемі, то відбувається відновлення біологічної складової і костної складової екосистеми, а також відбувається якраз оця біодеконтамінація і біодетоксикація в екосистемі. І, звичайно, це впливає на процеси депонування вуглецю в екосистемі. Це також ми досліджуємо, але поки що, ну, дані потрібно перевіряти хоча б трьохкратної повторності, тому ми поки що ці дані не оприлюднюємо. Далі, будь ласка, наступний слайд. Ну, тут показано, як працює цей, ну, на картинці, щоб це було зрозуміло, як відбувається оце відновлення мікоризної сітки в екосистемі. Далі слайд, будь ласка, для унаочнення це. І тепер наш дослід, який ми проводили з учасниками семінару рекультивація землі після воєнних дій у навчальному демонстративному центрі в селі Тортяни. Це є в Київській області. Значить, наступний слайд. Ми співпрацюємо з Володимиром Микитовичем Розумом, який пропонує ці вирви, з цих вирв робити грядки. Фактично кулові грядки, які, ну, зараз я вам на фотографіях це представлю, але я не буду говорити за грядки, тому що Володимир Микитович має тут доповідь, і він сам розповість про ці грядки, а я розповім тільки про те, як ми обробляли рослини препаратом і як вони приживалися на цих грядках. Наступний слайд, будь ласка. Ось тут показано, як влаштовуються подушки у вирвах, такі, як робиться з вирви колова грядка. І наступне, як висіваються на цих грядках рослини.
І сьогодні вранці Володимир Микитович прислав мені нові фотографії, які не вийшли на жаль у цю презентацію, де показано, ну, тут вже показано, як прижилися рослини, ті, які були оброблені, але на сьогоднішній день там вони засадили амарант, і оброблений амарант повністю зійшов, його висота десь до метра. Я думаю, що Володимир Микитович це все покаже сьогодні. А амарант, який не був оброблений, він має всього 5 сантиметрів величину завишки. Наступний слайд, будь ласка. Для того, щоб ефективним було концентрація, щоб удосконалити технологію, ми не просто проливали препарат в ґрунт, а ми імобілізували клітини на біочарі. І імобілізовані клітини на біочарі дуже добре себе почувають, як бачите на фотографії, в нього обростають цей біочар. І це такий спосіб імобілізації клітин для того, щоб концентрація їх була більшою. Наступний слайд, будь ласка. Ну, я дуже дякую вам за увагу. Технологічні різні нюанси можна для кожної такої ситуації по-різному підбирати, тому що різні є ґрунти. Але оця технологія імобілізації клітин на біочарі, застосування стимулятора мікоризоутворення є дуже ефективною для відновлення родючості цих ґрунтів і для трансформації різного ступеня забруднень і різного характеру забруднень. Дякую за увагу. Дуже дякую, пані Вікторія. Дійсно вражаючі результати дії різних біопрепаратів, представлених і вами, і пані Людмилою. У мене одне уточнююче запитання. Чи вірно я розумію, що препарат Міковітал не містить клітин чорного трюфеля, натомість він містить клітинні ендофіти, виділені з цього трюфеля? Так. Це, дивіться, справа в тому, що оскільки цей вид виявився таким унікальним, ми багато років все-таки думали, що це є якісь вегетативні клітини чорного трюфеля, чи як воно там, по-всякому ми думали. Але виявилося, що це просто новий ендофіт, новий для науки вид ендофіт. І тільки коли ми вдалися до генетичного такого серйозного дослідження, ми зрозуміли, що поки що ніхто не описав такий схожий вид. І ми його описали. Чудово, я просто хочу зазначити, що існує, ну, насправді, я розумію, що це якби нові дані, і зараз це треба пропагувати, але існує дуже таке велике нерозуміння серед фермерів, які використовують ваш препарат. Ну, є деякі фермери, які обробляють вашим препаратом з надією виростити трюфель, але ж, звичайно, якщо там трюфеля немає, то він і не виросте. Дивіться, ми з ними про це говоримо. Вони до мене телефонують, і я говорю, справа в тому, що коли ми спочатку виділяли ендофіт з чорного трюфеля. Туди попали клітини чорного трюфеля, і ми отримали чорний трюфель. У мене в Львівській області є гектар лісу, який інокульований оцим препаратом, і там ми знаходили плодові тіла чорного трюфеля. Йому вже 10 років, ми не чіпаємо цей гектар землі, і я думаю, що ми будемо далі спостерігати, як будуть розвиватися події там, власне, з трюфелем. Але це не, ну, для мене це не було цікавим. Для мене було цікаве відновлення ґрунту, відновлення мікоризної сітки в екосистемі. Я їм всім пояснюю, що у вас врожаї почнуть краще бути, у вас рослини будуть продуктивні. Я їм пояснюю зовсім інше. Вони вже зрозуміли, і ми вже працюємо над тим, щоб... А якщо вони хочуть чорний трюфель, то є трошки інша технологія. Треба взяти рослини, які інокульовані в корінчику їхньому, інокульовані чорним трюфелем, ну, і отримувати тоді з-під кожного кущика 1,5 кілограми цього гриба унікального. Це, ну, їх цікавило це, бо це дуже прибутковий бізнес.
Я зрозумів, але для мене якби це було для самого відкриття. Можливо, я не дуже уважно слухав ваші попередні презентації. Добре, є ще інше запитання. Які типи ґрунтів було дослідження і наскільки відмінні їхні властивості, що є важливими для мікробіоти? І що значить надлишок органічної речовини у ґрунті? Надлишок органічної речовини у ґрунті – це у нас вийшло таке дослідження. Ми взяли відходи від фермерств, від свинокомплекса і тваринницької ферми. І внесений був органічний цей компонент, так би мовити, неправильно, скажімо так. Тобто він був внесений неферментованим. Він був внесений відразу, знаєте, так як деколи в селах люди просто беруть з гноївки і поливають територію. І ми внесли це. І отримали от таку кількість різних мікроорганізмів. Там ви бачили, що Escherichia coli була 83%. І якраз дуже яскравим виявилося то, що неправильно внесли цей органіку в ґрунт, так? І дуже яскраво виявилося те, що ми внесли міковітал, і там відразу знизилася кількість Escherichia coli, а збільшилася кількість мікоризоутворюючих грибів. І це нам дало можливість побачити, що потім, коли ми вже робили метагеном ґрунту, ґрунтовували всі наші дослідження, ми побачили, що оця надлишкова, ви знаєте, така думка панує, що чим більше органіки, тим краще рослинам рости. Ну так не є. Чим більше органічних, тим більше мікроорганізмів, які є здатними до симбіозу, тим краще буде рости рослина. Але є мікроорганізми, які не здатні до симбіозу, тобто це є велика кількість патогенів, це є ще взагалі флора, яка заважає симбіозу, бо є бактерії, які є присимбіотичні, тобто вони є стимуляторами мікоризоутворення, є такі бактерії. Але якщо ви даєте оцю надлишкову органіку, вона витісняє її, і тоді мікоризоутворення не відбувається. Цей процес дуже делікатний, і оця надлишкова органіка, вона дуже часто шкодить. Тому фермерам я раджу, якщо ви хочете робити якісь внесення в землю, дуже дивіться, що ви вносите. Дуже дивіться, чи ви не надто вносите. Тому для цього потрібно робити просто аналізи. Аналізи ґрунту. І ще там на початку було якесь запитання, бо я якось... Про склад ґрунту, наскільки типи ґрунтів були відмінні? Ну, справа в тому, що ми працювали з міковіталом по всій території України. Це була і Вінницька область, і Харківська, і Запорізька, і Черкаська, і Одеська. Тобто і тут у Львівській області. У всіх кліматичних зонах і на всіх ґрунтах ми працювали. Ну, це є комусь потрібно почитати це більше. В мене є публікації, є і скопівські, і такі публікації. Їх можна подивитися, там все це описано, на яких ґрунтах, на яких територіях, яких землях. Це просто це все опубліковано, його можна всього почитати. Дякую. Я хочу якби до першої частини вашого коментаря додати, що дуже б цікаво було спробувати ваш препарат в лісопасовичній системі. Вона у нас зараз не дуже популярна, а на заході вона дуже популярна, і там якраз дуже велика проблема в тому, коли зникає патогенні бактерії, переважно, зокрема Escherichia coli, після того як ми вилучили тварин із пасовища, коли можна збирати, наприклад, ті ж самі даже горіхи. Тобто, якщо б ваш препарат він суттєво зменшував цей час, то я думаю, що це було б дуже важливо для них, для цих фермерів. Дуже цікаво, дякую. Так, у когось включений мікрофон, ви хочете задати запитання? Так, хтось випадково включив мікрофон. Чи є у когось ще запитання? Я зараз в табличці не бачу. Можливо, якщо ви хочете... Це я зараз включив, Микола Харитонов. Да, будь ласка.
То у мене таке просте запитання до пані Вікторії. Я працюю в Дніпровському аграрно-економічному університеті, маю зв'язки з фермерами, тож зацікавлений на майбутнє, якимось чином, коли вже наступить весна, у вас для когось фермерів, чи навіть під наш стаціонар, замовити препарат можна буде, щоб просто навіть ну, провести чи дослід, чи просто його застосувати для вирощування, наприклад, овочеві культури, ну і не тільки. Ми з задоволенням даємо препарат на експерименти в науково-дослідні установи. Я дуже зацікавлена в цьому, щоб люди пробували, і у нас і аспіранти працюють з різних науково-дослідних інститутів, із вузів з цим препаратом. І дуже, якщо ви хочете просто в промисловому, у нас є свій сайт mycovital.ua. Ви заходите на сайт, замовляєте, і вам присилають новою поштою в будь-яких кількостях, які ви хочете. Тобто два варіанти. Якщо так, для фермерів, якщо ви через, на науку, сайт, то ви звертаєтесь безпосередньо до мене. Тому я, що на науку ми таке... маємо, ну ви розумієте, на науку ми можемо і подарувати. Ні, у мене буде всередо доповідь про наш стаціонар при вирощуванні енергокультур, то якраз якщо під науку, то ми на рекультивованих землях вирощуємо. На науку, ми знаєте, це ж невеликі кількості для якихось експериментів, то ми, звичайно, як, ну, нау... як науковець, ми це, ну, так, а якщо це фермери для, на великій площі, ну, то, звичайно, ми виробляємо його в Черкасах на заводі, і це, ну, ми замовляємо на заводі, тобто ми оплачуємо заводу за виробництво, знаєте, тому це трошки так фінансово, і тому фермерам, звичайно, ми, ну, не даруємо, а продаємо.